Нарізання округів, візит президента та турнір воротарів. Таким був черговий тиждень для Хмельниччини. Головні події останніх 7 днів у підсумках тижня. Без роботи і без зарплати. Солобковецька Галичина кинула людей і кредиторів. Колишні робітники влаштували фізичну акцію протесту. Днями вони зібралися біля воріт підприємства. Їх перекрили, аби не дати керівництву вивезти дорогоцінне обладнання. Люди певні, якщо воно потрапить до рук директора, про зарплату можуть забути. Їх підтримує і кредитор – фінансова компанія «Інвестохілзвеста», який вже в правовому полі намагається стягнути з боржника, повірте, кругленьку суму. Обладнання до слова під заставою, тож його втрата – це фактично фіаско, і для них подробиці від нашого кореспондента. Нам сказали написати заяви на звільнення без числа і відробити останню зміну, і все. Нас більше на роботу ніхто не визивав. Без роботи і без зарплати. Колишні працівники заводу, в народі знаного як Галичина, хто біля, а хто практично на воротах підприємства. Люди тримають оборону, бо певні, їх хочуть кинути. Розповідають, кілька тижнів тому майже весь штат працівників тут добровільно примусово звільнили, а от зарплати не виплатили. Додають, спершу намагались тихомирно вирішити питання, утім, так би мовити, розмови не вийшло. Люди прийшли з законним требуванням 2 дні. Ніхто не входить, ні керівництво, ні представники ніякі від заводу. І кажуть, що виплатимо, тільки не знають коли. Пішли діти в школу. За що дітей вчити? Як содержати сім'ї? Робочі місця потеряли, ніхто нікого не попереджував. Без попередження звільнили, без попередження почали роззброювати підприємство. Перше, за що взялися – обладнання. Його хочуть вивезти, утім колишні працівники не пускають техніку. Наші відказалися грузити оборудовання. Визвали з Івано-Франківська, приїхали люди. Вон сидять в машині. З Івано-Франківська. Люди певні, лише техніка опиниться у руках їх колишнього директора, про зарплату можна й забути. До слова, у своєму переконанні колишні працівники Галичини не єдині. Як виявилось, керівництво компанії «Яблуневий дар», якій і належить завод, водить за носа не лише їх, а й кредиторів. Одна із фінансових компаній від 2011-го не отримує від боржника ані копійки. Більше того, сьогодні, як і люди, ризикує залишитися із носом. Нещодавно через суд «Яблуневий дар» назвався банкрутом. Це банкрутство дало їм півроку спокійно плюс-мінус життя, оскільки було проголошено мораторій на задоволення вимог кредиторів. Тобто ми, як кредитор, не могли в позасудовому порядку звернути стягнення на те чи інше майно. Мала пройти певна процедура, було призначено ліквідатора. Адвокат кредитора каже, відколи процедура банкрутства в дії, ані ліквідатор, ані боржник і пальцем не ворухнули, аби розрахуватися. Діють за старою схемою, поступово знекровлюючи завод. Кидають усіх, самі ж планують залишитись в дамках. Компанія активно вивозить обладнання, яке є заставним, яке знаходиться в заставі «Інвестохілзвеста», яке є діючим і яке можна використовувати, в принципі, в підприємницькій діяльності, тобто в тому, чим вони займалися. Адвокат кредитора каже, наразі компанія, інтереси якої він представляє, приблизно у тій самій ситуації, що і люди. Якщо колишні працівники фізично протистоять вивезенню обладнання, кредитор звернувся до суду. Адвокат не приховує, обладнання клієнтам потрібно, адже воно під заставою, кредитор має отримати свій зиск. Він не в руйнації підприємства, а навпаки у його відродженні. У нас мета не порубати, скажімо так, на шматки і заробити якісь, а саме продати бізнес, діючий бізнес, зберегти його наразі від тих дій, які вчиняє боржник, зберегти майно, зберегти за можливістю робочі місця і передати його далі новому інвестору, який вже буде займатися тим виробництвом. Адвокат компанії додає, успішний досвід із відродження виробництва на Хмельниччині мають. Одне з підприємств Новоушицького району свого часу опинилося у подібній ситуації, втім в результаті отримало нове життя. Наразі там люди з роботою, а бюджети з податками. Такої ж долі кредитори бажають і Солобковецькому підприємству. Михайло Золотарьов, Оксана Чушкіна, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. ТІВІ7+. Стеля у тріщинах, на підлозі розломи, стіни у шпаринах. І таке чи не у кожному помешканні Хмельницької 5-поверхівки на проспекті Миру 76/1. Жителі кажуть, будинок ось-ось розколиться на частини. Житловій будівлі понад півстоліття. Сліди руйнування тут почали помічати кілька років тому. Спершу це були ледь помітні тріщини на стелях і стінах. Нині ж розломи стали такими, що влазить рука. Торік міська влада пообіцяла допомогти з ремонтом, однак мешканці стверджують, далі геологічної експертизи справа не рушила. Чому, розбиралася Юлія Стафурова. Страшно, і дирка велика, і дитина може в неї залізти. І страшно, і сипеться воно всю ночі. В таких умовах вже кілька років поспіль живе хмельничанка Наталія Могильна. Її квартира на 5-му поверсі багатоповерхівки на проспекті Миру 76/1. Каже, ремонт робити марно, бо тріщини збільшуються на очах. Схожа ситуація і в сусідів. У мене з вулиці тріщина. Смотрите. Ого. Це що, наскрізь? Да? Старша будинку Олена Поперечна каже, будинок може впасти будь-якої миті. Це звітом від них от несуща стіна, велика здорова стіна. Тут теж вже пальці залазять. Пальці, не то що руки залазять. Все залазить. Скоро сусідям гості будемо ходити. Не страшно тут жити? Страшно. Та буває, посуду починаєш мити і сипеться. Все. Заходиш, двері закриваєш в туалет і теж чуєш, як щось сипеться. Страшно. Давно так? Ну да, оце усилилось останні місяці. Приходиш додому, просто легенько двері закриваєш і чувствуєш, що щось сипеться. Тріщини, мов павутиння, розповзлися із сходовою клітиною. Розлами є усюди, від 5-го до 1-го поверху. На 3-му мешкає подружжя пенсіонерів. Старенькі кажуть, жити страшно, однак тікати їм немає куди. Гроші маєте, щоб нову квартиру купити? Ні, нету денег. Від пенсії до пенсії живу. А от сусіди з 12-ї квартири через аварійну ситуацію виїхали з власної домівки. Ну от тут написано 7,5 міліметрів. Тиждень назад був 1 сантиметр. Якщо зараз поміряти, то вже буде більше, вже десь 11-12. Страшно. Ми не живемо, ми виїхали. Розлами добре видно не лише зсередини, а й зовні. Люди кажуть, будинок почав тріщати кілька років тому. Спершу зверталися до обслуговуючої компанії, однак виявилося, що там нічим зарадити не можуть. Мовляв, капремонт в їхні обов'язки не входить. Ми, керуюча компанія, ми надаємо послуги мешканцям по прибиранню, по водопостачанню, водовідведенню, освітленню і тому подібне. А на балансі всі будинки, в нас не стоять будинки на балансі. Тобто на балансі будинки стоять в управлінні ЖКГ. Тим часом в міському управлінні житлово-комунального господарства кажуть, про проблему будинку добре знають. Торік провели геологічну експертизу, нині виготовили проєктно-кошторисну документацію для капремонту. Далі має відбутися державна експертиза, після чого тендер і аж тоді ремонт. Словом, роблять усе можливе, але процес потребує чіткого дотримання процедури. Люди, які скаржаться вам, є співвласниками того будинку. Згідно закону номер 417 від 2015 року, їм належить будинок і вони мають його як власники утримувати і ремонтувати. Разом з тим міська влада не лишає людей на призволяще і згідно програми співвідновлення ми ті роботи будемо виконувати. Роботи, які потребують негайних робіт для усунення аварійної ситуації, 100% за міський бюджет. Але проведення робіт за міський чи державний бюджет вимагає певної процедури. Головний комунальник міста додає, проєкт дорогий. Тільки на першу чергу ремонтних робіт потрібно щонайменше 2 мільйони гривень. В жовтні планується перегляд бюджету. Власне, і тоді мають віднайти гроші на реконструкцію. Словом, швидше, ніж вимагає законодавство, не буде. І мешканцям це було пояснено. І те, що там не сидить у них під квартирою новачок, це не означає, що він нічого не робить. Тому що якби він сидів там, то він би нічого не робив. Юлія Астафурова, Роман Судаков, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини. TV7+. 500 метрів за півгодини, а то і більше. Жителі будинків на Купріна практично живуть у заторі. Попри заборонні знаки з обох сторін вулиці, зупинка заборонена, недобросовісні водії тут облаштували парковку. Машини кидають прямісінько на одній зі смуг, свідомо порушуючи ПДР. Люди кажуть, уже стомилися викликати поліцію до гори паркувальників і просять копів пильніше і активніше патрулювати даний відрізок дороги. Звертаються і до влади обласного центру, адже затор, як виявилося, далеко не єдина перепона на шляху додому. Оксана Чушкіна докладніше. Замість 2-3 – 30, а то і 40 хвилин. 500 метрів відрізку від дому до Дубівського ринку місцеві долають щоденно, з'їдаючи собі нерви. На першій частині шляху відсутня дорога, на іншій – суцільні затори. Ну от і загалом ось так ми добираємось по цих дорогах, машиною хитає. Якби усіх ямок ти не побачиш, ти можеш зачепити. Ось можу показати 3 км на годину, 2 км на годину. Ось так ми добираємося до верх Дубово. Ями по коліна, арматура і колії. Дорогу від ринка Дубове до озера місцеві називають шляхом приниження гідності. Тут ні проїхати, ні пройти і так вже роками. Це просто жах. Коляску потрібно брати в одну руку, дитину в другу і шурувати. Або на автомобілі. Тротуару, ви самі бачили, взагалі немає. Мусимо пересуватися по дорозі. Якщо ближче до ставу нехай погано, але ходити дорогою можна, немає трафіку, то вище вже небезпечно. На рівні воріт ринку Дубове суцільні затори. Й такі, що, повірте, Кам'янецька сьогодні відпочиває. І в авторі стартує прогавив початок. Чогось то було замало, я на тебе придумав. Собі полювати мене ти вже вполював. В заторах люди живуть, тут встигають поїсти, потеревенити і навіть народжують. У нас діло все почалося вдома. Ми визвали швидку, виїхали швидкою, так як тут була велика пробка. Ми вистояли тут півгодини, визвали таксі, пішки мене витягнули на ту сторону. Я перейшла своїм ходом на ту сторону, сіла в таксі і поїхала додому. Чому причина всіх бід, люди знають на іщуток. Поруч із Дубівським ринком зорганізувалася незаконна парковка. Попри заборонні знаки з обох сторін вулиці, зупинка заборонена, автівок тут море. Більшість водіїв навіть не приховують зневаги до інших учасників дорожнього руху. Хлопці, як так їздите, а? Так я бачу, тут заборонена не стоянка, а зупинка навіть. Ви знаки бачите чи ні? А чому ви не дивитеся на знаки? Як ви їздите за кермом? Насправді не всі водії поводяться так нахабно, деякі вибачаються, переконуючи, заборонних знаків не бачили. Де там знак? Я не бачив знака. Показати? Підете зі мною? Я не бачив цього знака, розумієте? Не бачив. То що потрібно зробити поліції для того, щоб ви бачили? Поставити отут знак ближче, а не на самому перехресті. Я зараз заберу машину. Копи, котрі на цій ділянці дороги ледь не щодня, навіть не заперечують. Проблема глобальна. Масове порушення, да? Масове порушення. Переконують, із нею борються, втім, як бачимо, безрезультатно. Це більше запитання не до нас, а до самих водіїв. На їхній всі самосвідомості, те, що вони порушують дані правила дорожнього руху. Зараз будемо в разі виявлення водіїв даних транспортних засобів притягувати їх до адміністративної відповідальності. Вартість такої парковки у вигляді штрафу – 255 гривень. Люди певні, стаціонарний патруль в цьому місті зміг би суттєво поповнити бюджет, а заодно і вирішити принаймні частину проблеми, адже затори зникли б. Щодо ремонту дороги, то тут сподіваються на владу міста. Дайте нам відповідь, коли дорогу нашу зроблять так, щоб ми могли просто добратися до себе додому. Головний комунальник Хмельницького із відповіддю не забарився. Каже, дорогу зроблять уже наступного року. Проєкт мають і навіть почали роботи. Не стало коштів, коронакриза. Ми зробили половинку і половинку плануємо закінчити вже наступного року. Ми в першу чергу наступного року закінчуємо ті об'єкти, які почали цього року. Нового ніхто не починає. Тому ймовірність дуже-дуже висока. Оксана Чушкіна, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини. TV7+. Хмельницька обласна виборча комісія затвердила 8 округів. Щоправда, зробила це із другої спроби. Перше засідання ТВК відбулося 6 вересня. Тоді члени комісії не проголосували за 3 поданих проєкти постанови. Тож довелося розподіл перенести на інший день. На розгляд було внесено 3 проєкти постанов, які були зареєстровані встановленими правилами діловодства відповідно до вимог Виборчого кодексу порядку. Однак жоден з цих проєктів постанов не набрав необхідної кількості голосів, після чого засідання комісії було закрите. Повторно вони зібралися вже 7 вересня. 18 членів територіальної виборчої комісії на місці і готові працювати. Другий день поспіль вони вирішують долю майбутніх виборів. Завдання – прийняти розподіл округів, аби запустити законний виборчий процес. Усі три постанови пропонують поділити область на 8 округів. Відтак обрати 64 депутати. Головна їхня відмінність – формування Хмельницької міської громади. Серед варіантів – залишити її в повному складі або розділити на 2 округи. Оголошується технічна перерва. Запрошуються представники різних політичних сил до консультації. По 3 пропозиціях, які надійшли сьогодні, було негативне рішення, не прийнято по жодному з проєктів. Тому зараз в комісії була оголошена перерва і шукаємо конструктив, консенсус, щоб не зірвати виборчий процес, щоб все-таки перейти до нормального питання. Технічна перерва тривала понад годину. Домовитися так і не вдалося. Тож голова комісії вирішив створити нову робочу групу. Хто за створення нової робочої групи? Одноголосно? Так. 17 утримались, 1. До нової робочої групи увійшло 6 членів комісії. Їм запропонували написати 2 нові проєкти, які відрізняються від попередніх. На опрацювання виділили близько години. Продовжили роботу близько опівночі. Кілька хвилин на ознайомлення нової пропозиції і голосування. Першим надійшов проєкт вхідний номер 16, дріб 20. Поданий членами комісії Полянської. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Хто проти? 3. А ваше собственно не проти? Хто утримався? 2. Рішення прийнято. Тож виборчі округи сформовані. За планом їх буде 8. Хмельницька громада залишиться неподільною. Такий варіант влаштував більшість комісії. В зв'язку з цим один округ буде один представник громади, який буде захищати громаду. І закон якраз передбачає, що при утворенні округів не можна ділити ОТГ, райони колишні, теперішні райони і міста обласного значення. Документ постанови був підписаний вже 8 вересня. Якогось такого критичного не сталося, тому що все ж таки прийняли постанову. Гірше було, якби комісія не прийняла досі і ще б це відклалось, там чи ЦВК вже приймали, чи розпускали комісію. Як бачимо, процес пішов і, власне, от є цей юридичний факт тепер. Оксана Медведєва, Сергій Рибчинський, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. TV7+. Хто в міській раді молодець? Громадська організація «Хмельницька ініціатива» склала рейтинг хмельницьких міських депутатів. Аналізували якість звітів за 2019 рік. І виявилося, що далеко не усі дотрималися обов'язку і прозвітували перед громадою міста. Є й такі, що протягом усієї 5-річної каденції жодного разу цього не зробили. Хто в міськраді молодець? Щороку протягом усієї каденції громадські активісти з Хмельницької ініціативи пильно стежили за депутатами Хмельницької міської ради. Аналізували активність, відвідуваність, конфліктність і підзвітність обранців. Антирейтинг ефективності очолив голова фракції за конкретні справи. Хто з депутатів, наприклад, ніколи не звітував взагалі, знову ж, сюрприз, Руслан Афійчук. Утім, не лишень він забув прозвітувати за 2019 рік. Виявляється, на сайті міськради оприлюднено лишень 9 з 42 звітів. Тобто 3/4 обранців проігнорували цей обов'язок перед громадою. Щодо відмінників рейтингу ефективності, то їх громадські активісти нарахували 3. Звіти 3 депутатів – це Богдан Міхняк, Ігор Мельничук і Василь Траняк – відповідають всім критеріям. Щодо критеріїв оцінки, то у депутатському звіті має бути інформація про депутатські зусилля щодо вирішення проблем округу, про рішення місцевої влади, про особисту роль обранців у прийнятті і виконанні рішень органів влади, про підсумки діяльності депутата в місцевій раді. Усе інше активісти оцінили як воду і маніпуляції. Анатолія Сопка вказана інформація, там є фотографії, там де він встановлює лавочки, також він розповідає, що він, точніше, встановлені лавочки з його іменем. Станіслав Мельник розповідає у своєму звіті, що він возить людей, там, боюсь помилитись, в Меджибіж точно возив і ще там по якихось святих місцях. Я хочу наголосити на тому, що це не функції депутата. Для того, щоб долучатися до святкування і ставити лавочки, не потрібно ставати депутатом. Попри неприховані недоліки, громадські активісти відзначають, за 5 років каденції якість депутатських звітів зросла. Водночас дослідники відзначають, через партизацію у нас не працює механізм відкликання неефективних депутатів. Їх могла відкликати фактично тільки партія. От, там йде певна процедура і відкликає депутата партія. Я не знаю, чому партія не піднімала, наприклад, вона могла би сама ініціювати це запитання. Атестація депутатів місцевих рад, всеукраїнська кампанія, тривала протягом останніх 5 років. На меті підвищити ефективність місцевого самоврядування і навчити громаду критичному мисленню. Юлія Астафурова, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини, TV7+. Паски безпеки та автокрісла – так, телефони зась. Хмельницькі патрульні провели акцію «Безпечний навчальний рік». Захід влаштували поблизу однієї зі шкіл у той час, коли батьки привозять дітей на уроки. Саме біля цього навчального закладу домочадці порушують найбільше. Батьки створюють проблеми самі собі, їдуть де заборонено. Є випадки не те, що й заторів, але й ДТП. То чи зуміли вирішити ситуацію копи? Дивіться далі. Бачиш, треба пристібатися. Все, гарного дня. Це 31-ша школа міста. Зранку тут, як і біля всіх навчальних закладів, людно. Батьки приводять чи привозять дітей на уроки, при цьому пішоходи правил дорожнього руху практично не порушують. Водії ж навпаки. Під час того, як батьки привозять дітей до шкіл, часто відбуваються дорожньо-транспортні пригоди, тобто порушення правил дорожнього руху. Бо батьки завжди поспішають і вони можуть нехтувати правилам дорожнього руху. Біля 31-ї школи порушень справді чимало. Батьки, які підвозять дітей, створюють проблеми самі собі. Їдуть де заборонено. Є випадки не те, що заторів, а й навіть дорожньо-транспортних пригод. З одної сторони водій має заїхати, з іншої сторони має виїхати. І часто цю організацію дорожнього руху водії порушують, нехтують. І тому утворюються затори, що незручно самим водіям. Вирішити ситуацію взялися хмельницькі копи. О 8 ранку вони вже чекали батьків та дітей поблизу школи. Копи фіксували порушення, щоправда, не штрафували. Замість покарання грошима нагадали домочадцям правила дорожнього руху. Що вони користувалися ременами безпеки, що вони не розмовляли по телефону під час того, як керують транспортним засобом. І також, щоб їхні діти, яким це необхідно, їхали в автокріслі пристебнутими. Тобто паски безпеки та автокрісла потрібні, а ось телефон та кермо – речі несумісні. Це основні правила безпеки відповідальних батьків. Першими їх нагадали родителям учнів 31-ї школи. Далі такі ж рейди пройдуть в інших навчальних закладах міста. Це для того, кажуть патрульні, аби навчальний рік у дітей був насправді безпечним. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, головні новини Хмельниччини, TV7+. Креативні ідеї вартістю 150 тисяч гривень. У Хмельницькому розпочали традиційний прийом проєктів у межах програми «Бюджет участі». Як і минулого року, на їх втілення з міського бюджету виділять 3 мільйони гривень. До слова, це унікальна можливість, якої не мають жителі інших міст. Ваша ідея, яка покращить місто, може виграти 150 тисяч гривень. У Хмельницькому 11 вересня стартує щорічний конкурс креативних ідей «Бюджет участі». Це унікальна можливість втілити задумане за бюджетні кошти. Адже хто, як не містяни, знають найпроблемніші місця у власних мікрорайонах. За умовами конкурсу проєкти приймаються у 6 номінаціях: освіта, культура та туризм, спорт та молодіжна політика, житлово-комунальне господарство, соціальний захист та охорона здоров'я. Головне, аби втілений проєкт покращував комфорт проживання мешканців та створював естетичний вигляд міста. Проєкт подається або шляхом заповнення форми на платформі громадського проєкту, це gp.hem.gov.ua, або можна принести в паперовому вигляді до нашого центру надання адміністративних послуг, знову ж таки при собі необхідно мати паспорт. Подати проєкт може кожен віком від 16 років. Навіть якщо немає прописки, але ви навчаєтесь чи працюєте у Хмельницькому, такі ідеї теж розглядатимуть. Проект складається з описової частини та кошторису. Відповідно, громадяни описують, в чому проблематика, актуальність цього проекту, у чому необхідно саме його впровадити, які заходи передбачаються проектом. Ну, і основною частиною є кошторис. Прийом заявок триватиме до 30 вересня. Далі їх оцінять експерти та запропонують на відкрите голосування, яке відбудеться з 16 до 30 листопада. Переможців оголосять 8 грудня. Основною умовою, які ми завжди ставимо побажання до наших мешканців, і це є умовою програми, щоб ці проекти обов'язково були загальнодоступними, щоб вони реалізовувалися на відкритій території, де може мати кожен громадянин туди доступ, ну і це інноваційність. Оксана Медведєва, Олександр Саричев, головні новини Хмельниччини, TV7+. Держава зацікавлена в атомній енергетиці. У межах робочого візиту президент України Володимир Зеленський завітав на територію Хмельницької атомної електростанції. Там відбулася нарада з керівництвом та спілкування з енергетиками. Вони розповідали гаранту про перспективи добудови 3-го та 4-го атомних блоків. Гарант на інспекції. 9 вересня Володимир Зеленський завітав на Хмельниччину. Одним із об'єктів, які відвідав президент, була Хмельницька атомна електростанція. Там відбулася нарада із керівництвом державного підприємства «Енергоатом». Вони поділилися своїми напрацюваннями, а саме перевагами для держави від будівництва 3-го і 4-го атомних блоків, серед яких 100 тисяч робочих місць, 14 мільярдів кіловат додаткового виробництва та дохід майже у 10 мільярдів гривень на рік. Такий приріст обіцяють фахівці енергетики. Тож далі справа за підтримкою держави. Як зазначає гарант, проєкт складний і фінансування потрібно шукати. Тому дав розпорядження розробити стратегію розвитку атомної енергетики з конкретними термінами. Я впевнений, що держава буде підтримувати. В цілому, те, що я побачив, цифри дійсно такі непрості для українського бюджету, але є виходи. Я бачив пропозицію знов-таки ж Петра Кутіна і пропозицію директора Хмельницької АЕС, де ми можемо знайти гроші. Нині за об'ємом виробництва електроенергії на атомних станціях України посідає 8-е місце у світі та 5-те в Європі. Такі потужності забезпечують робочими місцями 450 тисяч людей. Відтак і відповідні надходження до бюджету у вигляді податків – 17 мільярдів гривень на рік. Аби розвивати атомну енергетику, яка нині є найдешевшою для населення, необхідно добудувати ще 2 блоки. Говорили і про більш болючу тему – заборгованість, яка накопичувалася протягом 10 років. Зараз будемо з'єднатися разом з паном Кутіним, разом з паном Шмігальом і з міністром енергетики, і з професіоналами, з енергетиками високого рівня. Зробимо нараду в найближчі дні. Обов'язково підготуємо указ від мене з приводу заходів для підтримки атомної енергетики України. Та поки говорити про реальні терміни початку будівництва ніхто не береться. Це треба все прорахувати, і тоді буде винесена пропозиція, і суспільство про це узнає. Оксана Медведєва, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, TV7+. Смачні страви, корисні складники. Вже як рік у закладах освіти Полонської громади запровадили меню за збірником Євгена Клопотенка. Діти старання кухарів оцінили, тепер солодкий плов та бургери розбирають одразу. У шкільній їдальні побували наші журналісти. У Полонському НВК номер 2 навчається 268 учнів. Харчуються діти у шкільній їдальні. Нещодавно там зробили добротний ремонт. Оновили і меню. З минулого року учням пропонують страви за підручником Євгена Клопотенка. Для реалізації проєкту зі скарбниці громади виділили 100 тисяч гривень. Місцевого бюджету були виділені кошти для придбання обладнання. Це і марміти для перших і других страв, це і стійка для посуду, це морозильна камера, електричні плити, витяжка, шафи для хліба. З понад сотні страв зі збірника в навчальному закладі обрали ті, що підходять за складниками для нашого регіону. Страви з оновленого меню смакують нашим дітям. Це такі страви, як пастуший пиріг, біго з гречкою, борщ з чорносливом, курка по-італійськи, наггетси, запечена капуста. Особливо дітям подобаються бургери. Планується меню на 2 тижні. Є тут і м'ясні страви, і риба, а ще солодкий плов, наггетси та кисіль. Усе для здорового харчування дітей. Це сьогодні в нас пюре, але також є картошка по-домашньому з м'ясом, риба, запіканки різні. Дуже гарно діти їдять бургери, салати обов'язково. мову. Варимо їм чай каркаде, варимо кисілі, варимо з меліскою. Лимонад ще в нас є в перспективі, будемо варити по Клопотенку. Як кажуть педагоги, діти поза очі називають шкільну їдальню пузатою хатою. У тарілках учнів після трапези завжди порожньо, а це ознака того, що експеримент в громаді вдався. Тут є ще картопляні блінчики, є салати, чай, кисіль. Мені тут все подобається. І бургери є. Дуже смачно. Я найбільше люблю брати картошку. Харчування нашої школи взагалі є одним задоволенням. Воно стало набагато різноманітнішим, корисним, звичайно. І тому, я думаю, зараз набагато більша кількість учнів їсть у нашій їдальні. Моя дитина в школі знаходиться до 4-ї години і вона може прийти на свій смак, вибрати те, що вона хоче. Більшість продуктів запікаються, а не жаряться так, як раніше. Інвестувати в освіту в Полонській громаді – в першочергових завданнях. А корисний обід замість шкідливих снеків – це інвестиція у здоров'я підростаючого покоління. Ми розуміємо, що на сьогодні оте радянське шкільне меню, воно не задовольняє дітей і не задовольняє їхніх батьків. Тому в минулому році, як експеримент, ми розпочали впроваджувати меню Євгена Клопотенка, де діти мають вибір блюд, ніби приготовлених з набору тих самих продуктів, проте вони набагато смачніші. Термічна обробка овочів, низька якість складників та надлишок вуглеводів у сучасній їжі роблять готовий продукт шкідливим для дитячого організму. А за новою технологією приготування навчальний заклад дає дітям не лише знання, а й корисний продукт у тарілці. Дбаючи про здоров'я дітей, у громаді запровадили ще один проєкт. У закладах модернізують шкільні їдальні. Так, у Полонському НВК встановили надсучасну систему очистки води на 2000 літрів на добу. Є пілотний проєкт по НВК номер 2, де ми встановили систему очистки міської води, що значно покращує її якість. І розуміємо, що в умовах, коли сьогодні є проблема з водою і щороку вона ніби поглиблюється, то це такий перспективний напрямок, за яким ми будемо йти далі. Тетяна Москальчук, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини. TV7+. Майже 30 претендентів на місце кращого. У Хмельницькому пройшов перший турнір воротарів. Участь у ньому взяли голкіпери місцевих дитячих команд. Захисники воріт змагалися у двох вікових категоріях – старшій та молодшій. Тож хто став кращим серед голкіперів міста та чому на перший турнір завітав воротар клубу «Маріуполь» Рустам Худжамов – дивіться. Спеціальний простір для голкіперів у Хмельницькому півроку тому запрацювала школа воротарів. Спершу її відвідували кілька захисників воріт. Зараз вихованців значно більше. І зараз школа насчитує біля 30 хлопчиків-вихованців. Результати вони буквально за місяць, за два праці з дітьми вже було видно результати, як діти навіть себе ведуть на полі. Перевірити результати праці тренерів вирішили на футбольному полі. У Хмельницькому вперше організували турнір воротарів. Ідейним натхненником змагань став голкіпер клубу «Маріуполь» Рустам Худжамов. В Україні у нас є багато талановитих хлопців, але з ними треба працювати. Я вірю в те, що рано чи пізно українські воротарі будуть грати в кожній топовій лізі Європи. Щодо Європи, то турніри воротарів там є. Були такі змагання і в Україні. Щоправда, на теренах області подібних не проводили. Гарну традицію започаткували у Хмельницькому. Участь у першому чемпіонаті взяли голкіпери місцевих дитячих команд. Захисники воріт змагалися у двох вікових категоріях – старшій та молодшій. Ми поставили 16 ворота друг напроти друга на розстоянні 16 метрів, очертили зону, где мог играть вратарь руками, и вратарь мог пробивать всеми возможными вратарскими методами. У першому турнірі змагалися майже 30 воротарів. Учасників поділили на групи. Два тайми у кожній тривали по 2 хвилини. Фінальні поєдинки були довшими – по 5 хвилин. Кожен з воротарів зумів проявити свою майстерність, побачити, де в нього плюси, де сильні сторони, де слабкі сторони. Тренери, які присутні при цьому, побачили також, над чим далі працювати. Ну і, звичайно, сама атмосфера спорту, відкритості і дружби, вона завжди сприяє подальшому розвитку спорту. У старшій віковій групі кращим воротарем став Єгор Клименко. Він починав з польового гравця, потім став голкіпером і вже ось 7 років захищає ворота дитячо-юнацької спортивної школи. Свою роль на полі добре знає, з обов'язками справляється і розуміє – він половина команди. Нападаючий може підстрахувати полузахисника. Полузащитника – защитник, защитника – воротарь, воротаря – нікого. Тобто воротарь 50% несе відповідальності за гру. А тому й у воротарів повинна бути спеціальна підготовка. Саме над цим півроку тому і почали працювати у Хмельницькому. Школа голкіперів у першу чергу покликана виховати гарну людину, а потім впевненого у собі футболіста, який насправді стане половиною команди та надійно захищатиме її ворота. Тетяна Кукуріка, Ігор Шиян, головні новини Хмельниччини, TV7+. Таким був тиждень, що минув. Бережіть себе і будьте здорові.